8 лютого 2022 року Естонська Республіка передала Збройним силам України мобільний польовий шпиталь. У церемонії підписання договору дарування на військово-морській базі Сил оборони Естонії взяли участь міністр оборони Естонської Республіки, заступник міністра оборони України та посол Федеративної Республіки Німеччина в Естонії. Мобільний польовий шпиталь. Виробництво Естонії призначений для прискореного розгортання та використання в польових умовах, забезпечує надання медичної допомоги на рівні бригади. Всі складові модулі потребують 20 хвилин часу на розгортання та згортання. Вони можуть використовуватися по одному, а також разом для обладнання польового шпиталю.